календарі субота, 5 березня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 10-й день наша держава героїчно дає відсіч російському агресору. На території країни воєнний стан. Просимо усіх зберігати спокій. А зараз перейдемо до головних подій. В Україні розпочався 10-й день війни проти Росії. Ворог продовжує цинічно обстрілювати мирних українців. Агресор бомбардує житлові будинки, лікарні, садочки. І це ще не верх цинізму. Росіяни використовують жінок, дітей і літніх людей в якості живого щита. Про усе це вже зранку прозвітувало Міністерство оборони. Детальніше дивіться у відео. Розпочато 10-ту добу героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Збройними силами України і підрозділами Сил безпеки та оборони ведуться запеклі бої за звільнення українських міст від російських окупантів. Частини та підрозділи загарбників деморалізовані. Солдати та офіцери окупаційної армії продовжують здаватися у полон, втікають, залишаючи на українській землі озброєння і техніку. Активними бойовими діями завдають втрат противнику не тільки озброєні підрозділи українських захисників, але й звичайні неозброєні люди, демонструючи окупанту свою громадянську позицію, завдаючи йому насамперед психологічної поразки. Стикаючись з постійним опором та усвідомлюючи протиправність своїх дій, окупанти продовжують обстріли цивільного населення, завдають ракетно-бомбових ударів по об'єктах критичної інфраструктури та житлових будинках, лікарнях, дитячих садках, використовують жінок, дітей і літніх людей в якості живого щита. Не покидають спроб створити у власному інформаційному просторі картину визвольного бліцкригу. Продовжують розповсюджувати тотальну брехню через підвладні ЗМІ. Вживають заходів щодо приховування втрат в особовому складі та техніці шляхом блокування доступу населення до правдивої та об'єктивної інформації. Збройні сили України продовжують тримати визначені рубежі на всіх напрямках, а на окремих напрямках контратакують та змушують противника відступати з втратами. Порушують тилові комунікації та завдають нищівних ударів. На жаль, про всі наші успіхи ми поки що не можемо розповісти, щоб не зірвати задумане. Але повірте, у свій час все стане відомо. Разом переможемо. Боротьба триває. Слава Україні! Після учорашнього зруйнування школи ворог продовжив обстріл Житомирщини. Є поранені, але усі живі. Куди поцілив агресор, дивіться далі. Увечері, ще хочу сказати, відбулося авіаційний удар по двох об'єктах. Це по Озерному і по бронетанковому заводу нашому. На бронетанковому, на жаль, дві людини отримали поранення, жертв немає. Я хочу сказати, що дуже дивно виглядає військова спецоперація Російської Федерації саме в місті Житомирі. Тому що те, що відбулося вчора після нашого ранішнього прес-брифінгу, не виходить поза межі взагалі розумного. Знищено 25-й ліцей прямим ударом ракети, взагалі, який не має жодного відношення до військової сфери. Але я і вчора казав, і далі буду казати, що ми відновимо всі школи, які будуть знищені, там будуть навчатися військові, які дадуть гідну відсіч любому агресору. І ось цю так звану військову операцію у Житомирі тепер висвітлює десятки світових медіа. Наші колеги переконалися у цинізмі ворога і показуватимуть це усьому світові. Російська Федерація каже про те, що вона наносить удари по воєнним об'єктам і не зачіпає населення і інфраструктуру. В нас в місті з вчорашнього дня відкрито цілодобово працює прес-центр міжнародних засобів масової інформації. У нас працює Reuters, працює BBC, у нас працює французький Парімач і інші видання, турецькі видання, грецькі видання, інші видання. І вони вчора мали доступ до зруйнованої 25-ї школи, і вони побачили, що дійсно ніяких військових там не було. Це просто була школа, в якої ще недавно навчалися діти.
Прес-центр буде працювати і далі, буде працювати цілодобово. Він буде виїжджати і в Київ, і в різні інші регіони України. Але поки що рішення, що він буде працювати саме в Житомирі. Під час щоденного брифінгу по ситуації на Житомирщині та у самому місті міський голова вкотре наголосив – у біді та скруті нікого не лишать. Двері міської ради відкриті для житомирян. Зокрема, повідомив, що люди з нашого міста ще мають можливість виїхати. Потяги курсують щодня. Якщо ви знаєте людей, кому потрібна допомога, звертайтеся через сайт міської ради по телефонам, для того, щоб волонтери і місто допомогло людям. Кожен день поки що з станції Житомир відправляється потяг на Західну Україну, і всі бажаючі виїхати можуть виїхати. Тому все буде Україна, і дай Бог. Слава Україні! Ми вже витримали 9 днів темряви. Наші воїни не здаються і продовжують давати гідну відсіч російському ворогу. На 9-й день війни президент України нагородив понад 70 воїнів орденами та медалями, та половину із цих нагород українські військові отримали посмертно. Я відчуваю, наскільки це ризиковано, але я бачу, як наші люди відмовляються грати за правилами окупантів, як наші люди залишаються українцями, як наші люди залишаються з нашою державою, навіть тимчасово опинившись у темряві. Навіть якщо ви позбавите нас кисню, ми вдихнемо на повні груди, щоб сказати «геть з нашої землі». 9-й день війни. У багатьох з нас прийнято на 9 днів згадувати тих, кого з нами вже, на жаль, немає. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Ми продовжуємо боротись, ми захистимо нашу державу, ми звільнимо нашу землю завдяки нашим героям. Я сьогодні нагородив орденами та медалями 76 українських героїв за особисту мужність і самовідданість дії заради нашої оборони. На жаль, з них 37 нагороджуються посмертно. Я присвоїв звання Героя України генерал-лейтенанту Павлюку Олександру Олексійовичу, командуючому операції Об'єднаних сил. Я присвоїв військове звання бригадного генерала, полковнику Швораку Володимиру Васильовичу, заступнику командуючого військ оперативного командування «Схід», сухопутних військ Збройних сил України. Я присвоїв військове звання бригадного генерала юстиції, полковнику юстиції Мельнику Сергію Миколаївичу, начальнику військово-юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Я присвоїв звання бригадного генерала, полковнику Богомолову Артему Євгеновичу, заступнику командувача військ оперативного командування «Захід». Я присвоїв звання генерала, головнокомандуючому Залужному Валерію Федоровичу, головнокомандувач Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава! А ще президент гостро відреагував на відмову НАТО закрити небо над Україною. Давайте послухаємо. Відбувся саміт НАТО. Слабкий саміт, розгублений саміт. Саміт, на якому видно, що не всі вважають боротьбу за свободу для Європи метою номер один. Всі розвідки країн НАТО чудово знають плани ворога. Вони також підтвердили, що Росія хоче продовжувати наступ. Як може? 9 днів ми бачимо жорстку війну. Руйнують наші міста, обстрілюють наших людей, наших дітей, житлові квартали, церкви, школи, знищують все, що забезпечує нормальне життя, людське життя, і хочуть це продовжувати, знаючи, що нові удари і жертви неминучі, НАТО свідомо ухвалили рішення не закривати небо над Україною. Ми вважаємо, що країни НАТО самі створили наратив, що начебто закриття неба над Україною спровокує пряму агресію Росії проти НАТО. Це самогіпноз тих, хто слабкий, невпевнений, внутрішньо, хоча може володіти зброєю у рази сильнішою, ніж є у нас. Ви повинні були думати про людей, про людяність,
А про що ви думали на тому засіданні? Усі люди, які загинуть від цього дня, загинуть також і через вас. Через вашу слабкість, через вашу роз'єднаність. Усе, на що спромігся Альянс на сьогодні, це провести через систему своїх закупок 50 тонн диспалива для України. Мабуть, для того, щоб ми могли спалити Будапештський меморандум. Щоб краще горіло. Але він для нас вже згорів у вогні російських військ. Хіба такого НАТО ми хотіли? Хіба такий альянс ви будували? Сьогодні керівництво Альянсу дало зелене світло для подальшого бомбардування українських міст та сел, відмовившись зробити безпольотну зону. Ви могли закрити небо, але я не знаю, кого ви можете захистити і чи здатні захистити ви свої країни, країни Альянсу. Від нас ви не зможете відкупитися літрами палива за літри нашої крові, пролитої за нашу спільну Європу, за нашу спільну свободу, за наше спільне майбутнє. Але також я вдячний друзям, тим не менш, друзям нашої країни. У НАТО там багато країн наших друзів, наших партнерів, більшість. Потужних партнерів, тим, хто допомагає нашій державі, не зважаючи ні на що, ні на які рішення. Евакуація мирного населення з Маріуполя, яка мала відбутися сьогодні з 9 до 16 години, переноситься. Агресор вкотре порушив домовленості та не дотримався режиму тиші. Продовжив обстрілювати як Маріуполь, так і околиці. Заради безпеки мешканців евакуацію відмінили, перемовини з РФ тривають. Вот с такими табличками при поддержке Красного Креста мы должны были отправляться в направлении города Запорожья. Но, к сожалению, в моменте, когда мы уже были готовы, начался обстрел регулярной армии Российской Федерации по тому коридору, по которому мы должны были двигаться. Соответственно, сегодня нет режима тишины в конкретном времени, сейчас именно. И, соответственно, это не дает нам ощущения безопасности с точки зрения движения в город Запорожье. Мы ждем сегодня этого режима тишины, чтобы обеспечить безопасный проход, безопасную эвакуацию жителей города Мариуполя. Мы ценим жизнь каждого жителя мариупольца, чтобы защитить вашу жизнь, нужно обеспечить режим безопасного прохода из Мариуполя в Запорожье. Сейчас идут переговоры. Как только мы получим режим тишины, получим гарантию безопасного прохода из Мариуполя в Запорожье, соответственно, мы дополнительно объявим об этом. Прошу сегодня, насколько это возможно, сохранять спокойствие, не подвергаться панике, не подвергаться дезинформации. Соответственно, получать информацию исключительно только из достоверных источников. Как только мы получим режим тишины, режим безопасного прохода, мы сразу отправимся по безопасному зеленому коридору туда, куда нам подтвердят, что это безопасно. Город Запорожье и город Днепр. Работаем над этим, держим связь. Как только будет больше информации, мы сразу об этом сообщим. Колишній міністр оборони Грузії та лідер опозиційної партії «Перемогла Грузія» Іраклій Окруашвілі доєднується до Інтернаціонального легіону тероборони. Про це він заявив на своїй сторінці Фейсбук. Новобранець заявив, що він і уявити не міг, як у віці 48 років боротиметься за свободу Грузії в Україні, до того ж зі зброєю в руках. Окруашвілі закликав небайдужих тих, хто знає ціну свободи та вміє користуватися хоча б автоматом Калашникова, допомогти і Грузії, і Україні. У той же час лідер правлячої партії «Грузинська мрія» Іраклій Кобахідзе закликав припинити дискримінацію російських громадян Грузії, яка спостерігається в грузинському суспільстві. Це може призвести до фізичного насилля над ними, заявив державний діяч. Незважаючи на заяви офіційного Тбілісі, вчора тисячі грузинів вийшли на головну площу міста на знак солідарності з українським народом та припинення військових дій з боку московського агресора. До них за відеозв'язком вступив Володимир Зеленський. Не мовчіть. Виходьте на вулицю. Підтримуйте Україну. Ми прагнемо цього. Підтримуйте нашу свободу. Якщо Україна паде, паде вся Європа. Слава Україні! Слава Україні!
сьогодні зранку наші військові збили російський бойовий вертоліт. Аеророзвідка ділиться з нами оперативним відео. Слава нашим захисникам! Українська ППО від початку війни знищила 39 російських літаків та 40 вертольотів. Сьогодні російські окупанти втратили 3 грачі, так називають штурмовики Су-25. 2 із них на Чернігівщині та 1 під Волновахою. Крім того, у свій останній політ сьогодні вирушили ще 3 вертольоти російських окупаційних військ. Таким чином, за 9 днів війни українська протиповітряна оборона знищила щонайменше 39 російських літаків та 40 вертольотів. У Міністерстві оборони зазначили, всього навколо нашої країни до повномасштабного вторгнення було зосереджено 450 літаків та 250 рашистських гвинтокрилів. На Харківському напрямку ЗСУ перейшли у контрнаступ і відкинули окупантів до кордону. Збройні сили України знищили 3 ворожі танки, а четвертий, який російські військові просто покинули, перейшов як трофей до ЗСУ. США попереджають, що окупанти йдуть до південно-української АЕС у Миколаївській області. Про це інформує американське ЗМІ CNN. Представниця США в ООН Лінда Томас-Грінфілд заявила, що російські війська наближаються до другого за величиною ядерного об'єкта України. Російські сили зараз розташовані за 20 миль і наближаються до другого за величиною ядерного об'єкта України. Президент Путін повинен зупинити цю гуманітарну катастрофу, поклавши край цій війні і припинивши ці безсовісні напади на народ України, сказала представниця США в ООН Лінда Томас-Грінфілд. Вона не уточнила, яка саме станція, утім, за даними Енергоатому, другим за величиною ядерним об'єктом України. З точки зору вироблення електроенергії є південноукраїнська АЕС Миколаївській області. Херсонці вийшли на мітинг показати окупанту, що їм, м'яко кажучи, тут не раді. Московські вояки відкрили по мітингувальникам попереджувальний вогонь, але й це не зупинило містян. Люди заповнили усю площу. Як видно з кадрів з місця подій, один із протестувальників зухвало вибрався на ворожий БТР і гордо промчав верхи по ньому центром міста. Херсон – це Україна. Естафету народного супротиву перейняв Бердянськ. Місцеві не збираються віддавати своє місто окупантам і впевнено вказують їм, куди потрібно йти. Гуманітарну допомогу від добрих визволителів мешканці Бердянська також не прийняли. Понад усе! Путіля! Понад усе! Путіля! Понад усе! Українські захисники звернулися до Орди, кажуть, вони поплатяться за увесь біль, що принесли нашому народу. І гради із неба. За кожну сльозу, що льють мами, у нас є нагальна потреба закопати вас в землі між рядками. Відомий руйнівник міфів США також послав руський корабель у правильному напрямку. Я Джеймі Хайнеман. Многі з вас бачили мене по телевізору. Мені потрібно щось сказати. Російський воєнний корабль, іди нахуй. Російський солдат,
Ти знаєте що? Ідіть додому. Просто ідіть додому. Знаєте, те, що ви робите, це неправильно. Українці молодці. Молодці. Ми будемо і надалі інформувати вас про всі оперативні і, головне, достовірні події в Україні та області. Бережіть себе та своїх близьких і слава Україні!